представляємо новинки торгової марки Brilliz – кришки з силіконовим ущільнювачем. Такі кришки захищають від протікання та дозволяють зберігати і транспортувати гостроємкості та рідкі продукти. Силіконовий ущільнювач підвищує теплоізоляцію і сприяє збільшенню терміну зберігання продуктів. В нашому асортименті є кришки з ущільнювачем для гастроємкостей розміром GN1.1, 1.2 та 1.3. Особливістю даної моделі є наявність клапана. Клапан виготовлений з силікону. Він служить для зменшення тиску повітря в гастроємкості і полегшення відкривання кришки. Проведемо експеримент, щоб переконатися в герметичності кришки. Для цього нальємо в гастроємкість рідину. Беремо кришку. Бачимо, вона щільно прилягає до гастроємкості. Перевертаємо. Можемо навіть потрусити, імітуючи транспортування. Ставне місце. Як бачимо, поверхня столу, гастроємкість і сама кришка залишаються сухими. Кришка з силіконовим ущільнювачем справляється з поставленою задачею. Вкотре переконуємося у високій якості виробів торгової марки Brilliz.